Я реально побив. А він сказав, що я форець. Хай каже, але навіщо психічно форець? Ну, хто його бив, я не бачив. Ваш, він зараз утік. 5 хвилин він утік. Високий. З вашої церкви. Він з вашими стояв, з вашими хрестився. Він член. Ваші не вибачилися за свого. Ваші не вибачилися. Ти не знаєш його, так? А що ти його не знаєш? Того, що побив, не знаєш, так? Ви бачили. Ага. Ви бачили, як він за мною йшов? Ви бачили? Він йшов далеко, він аж там далеко. Ви тут охороняєте. Ви бачите, як він бреше? Героям слава! Смерть ворогам! Не побили, ви розумієте? Ви побили. Ще не вмерла України, і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.